Ось парадочка. Потрапляєте. Проходите хол. Стійка реєстрації. Місце очікування, допоки вас заселять. І в принципі, як записали перші бумажки, то можете собі спокійно йти до басейну, коли вам видадуть браслетики. І так ви, в принципі, потрапляєте на територію готелю. Тут, де зараз я знаходжуся, то, в принципі, ви нічого там особо не побачите, бо ви тут навіть гуляти не будете. Тут є декілька пальм. І, в принципі, парадний вхід до самого готелю. Ну, виглядає то прикольно, але тут ви переважно знаходитись не будете, бо це тільки якби в'їзна дорога, нічого більше. Ви входите і на тому закінчується. Вчора сюди ви приїжджаєте, під'їжджає вас або такий бусик, або такий. Зараз спущусь трошки ніж до такої ложі, де грані, якщо немає нікого, поки будете очікувати на заселення. Варто собі полежати після доїзду, бо, як ви знаєте, то буде трошечки сушатися. Є така ось тут ложа, можна лягти нормально. І ви будете дивитися на басейн, на все таке. А тепер більше до деталей. По приїзду ви заходите в готель, ставите свої речі, йдете до стійки реєстрації, вам дають такий папірець, в якому ви заповнюєте дату свого народження, прізвище, ім'я, країну, з якої ви, і здається все. 3 або 4 пункти ви заповните, він вам показує, але будьте готові, що там все буде написано французькою і дублюється це все на арабській. Так що краще в нього перепитати, де конкретно вам показувати ці всі пунктики. Після цього вам дають браслетик. Блін, в камеру залажу. Чіпляє вам зразу чи отакі от браслетики, тоді вже ви відразу пакуєте сумочки десь збоку, поки ви очікуєте, бо ми приїхали о 12:00. Нам сказали, що о 14:00 нас заселять, і до тої пори нам уже після того, як ми стали на стійці, зразу швейцар, чи як він там називається, нам причепив браслетики, і ми вже, в принципі, могли йти користуватися з All Inclusive. Але з All Inclusive не все All Inclusive. Наприклад, коли ви підете на вулицю, там потім покажу барчик, там пиво на шару, ром на шару, текіла, здається, на шару, віскі. Я попросив ретлейбл з коли, він каже віскі екстра, тобто за віскі доведеться доплачувати. Є деякі пункти бухла, за які доведеться просто доплачувати. Є так само хавчик, за який треба доплачувати, але це все вам дадуть брошурку на англійській, ви собі через перекладачик я переведете, і вже, в принципі, будете знати, про що йде мова. Ось це ступенечками я пішов, ви спускаєте сюди вниз, ще раз басейники, вийдете тут вниз. Тут у вас буде основна їдальня, в якій ви будете хавати. Вона знаходиться тут, тут шведський стіл. Там прямо є ще одна столовочка, ми в ній не були. Але оті двері з картиною, там знаходиться туалет, в разі чого, щоб ви собі знали. Тут ви заходите, набираєте самі один з плюсів. Реально, один з плюсів – це то, що до вас підходить просто хтось з обслуги і каже, що ви хочете пити, там воду, колу, чай, каву, і вам то просто приносять. І це реально здивувало, бо в мене друг був в Єгипті, він каже, що в Єгипті ти сам собі тулиш, все береш. Так що таке, насчет хавчика, хавчик на смак. Нам, типа, багато чого по смаку не сподобалось, так що будьте до цього готові. Ось тут виходите з готеля, відразу басейни, там метровий басейн. Там 50 см, це звичайних 2 басейни, там далі море. Спускаєтесь тут, дають о 3-й годині до 4-ї хіба що хот-доги. Ми вчора на цю акцію попали. Тут вже йдуть лежачки. З лежачками я не знаю, ми ще поки що не розібралися, як їх завоювати. Отут, наприклад, з баром виходить так, що ви мусите доплачувати самі. І тут уже пальми, хто має перший поверх, то їм чітко, бо вони собі відразу переступають і просто йдуть до басейнів. А ми зараз чим чекуємо до ще 2 якби забігалочок біля самого моря. Виходить так, що в одній ми вже брали щось, а друга нам так здається, що там може бути теж закрит, бо там якнайменше людей сидить. Так що є таке враження, але ми ще туди не ходили, не дивилися. Так що, типу, півасик, реально півасик подають в таких от пластикових стаканчиках, я б сказав, 200 мл. Півас, мені здається, розведений, не суперсмачний. Ось основний такий басейн з подвійним, сюди є мостик. Люди заходять, отут реально зараз пройду, людям не хочу просто мішати прибирати. Тут реально такий чіткий вид, офігенно пальми смотряться. Ось тут вже відчувається повний вайб. Оця забігалочка, де реально півасіка можна взяти собі на фрі, сісти і дивитися на море, а ми зараз плуємо до самого моря. Ось тут буде колоночка з музикою, яка буде вилазити з 10 ранку і, мені здається, до 10 вечора. Ось іде прохід, я спочатку думав, що він закритий, але це просто так заходить, щоб вітром з моря не задувало жорстко пісок, просто такий хитрий заборчик.
зараз ми до нього вже підходимо, походимо на пляж. Одне, що мене здивувало, що реально берегова лінія дуже маленька. Реально, все, от ми на пляжі, є лежаки, але тут пляжа ось 2 метри і ви вже просто маєте море. Нічого більше, море реально чисте, але це аля, хто був на Азовському, понімає, про що йде мова. От. Так що, типа, ну, пляжа реально мало, ось раз, два, ну тут метра три, весь пляж із-за того, ну, протяженість типу, під готель, я би сказав, метрів 400, але плюс ви маєте ось один бар, там ви маєте другий бар, який займає місце, якби сам пляж малий, прийшли, покупалися і, в принципі, якщо ви встигли зайняти лежачого, якщо ми хочемо сьогодні зробити, тоді класно, а якщо не встигли, ну, типа, сорі з повагою, це вже, якби, виходить ваші проблеми, бо тут рушники кидають, якщо рушник кинути, ну, типа, понятне діло, що місце забите. І вже все, і ти мусиш відпочивати. З того, що у нас інформація, зараз піду дізнаватися. Ви даєте бабки, вам дають матраса, дають рушника, і ви собі міняєте, дають карточку, ви це все йдете ще в якомусь цьому місці, міняєте. І, в принципі, тоді ви вже отримуєте доступ до лежачка і собі на ньому лежите. Бо так, типу, аля, він зайнятий кимсь іншим. І це ще стоїть, типу, бабла, але бабло вам потім то повертають. Ось треба міняти на місцеву валюту. Тут, коли виходите, є душ, є обмивання ніг, щоб не тащити пісок. І не будь морській воді, бо реально вода дуже сольона. Прям мега. Не рекомендую вам ниряти і набирати в рот, бо того, що воно мега сольоне, очі відразу починають пекти. І вид вам зверху. Персонал реально дуже приємний, милий. Ось. Так виходить, це перше враження, воно робить реально вау. Так що... Ну, в принципі, воно того стоїть, але треба бути готовими до того, що трансфер до готелю не буде аж такий цікавий. Наприклад, в нашому випадку, ну, чітко нас зустрів автобус, нам все розповіли, куди доїхати. Ми вийшли в аеропорті, забрали речі, вийшли на вихід, там була стрічка, бо ми виїхали від турагенції Coral Travel. І ми підійшли, нам сказали, куди ми маємо підійти, де стоїть автобус. Там теж була жіночка, вона сказала, потім водій нас розвозив, бо вона лишилася далі зустрічати інних людей, хто приїхав на відпочинок. Готуйтеся до того, що ми ще сіли з самого переду, щоб дивитися цікаво, як виглядає країна. Основні дороги топ. Основні дороги прям класно зроблені, не ямок нічого. А так як вони їздять, то я би рекомендував десь сісти взаді, закрити їбням штори, щоб не бачити того, як вони йдуть. Це раз, два. На узбіччях всюди купа мусору будівельного, по типу якогось бетону, цегли і так далі. Це робить не дуже гарне враження. Я би цього радив вам уникнути, якщо ви хочете просто відпочинути гарненько, щоб все у вас було чітко. Але ми це на все дивилися, трошечки був шок, ну, так як вони вискакують він перед ними, стільки разу на кільці вилітав просто чел. І такі, просто ми зараз вже з'їжджають, маємо з кільця, він просто перед нами в міліметрі виїжджає, і ми чуть-чому не тараним бочину. Сигнал водія, що він постійно клаксонив, на любу тему, любе мінімальне порушення, на його думку, він сигналив. Перебігає дорогу, де хочуть, на кільці, не на кільці. Це нас дуже сильно здивувало. Прям був трохи шок. На рахунок готеля все цивільно, прикольно. Ну, якби, все нормально. Але ми вирішили для себе, що ми не будемо покидати територію готеля, бо поки ми доїжджали, склалося таке небезпечне трошечки враження. Я не знаю, як вони дивляться на туристів. Ну, не хотілося реально покидати готель. І не будемо це робити, щоб, не дай Бог, не хапнуть якихось проблемочок. Краще собі спокійно дивитися ось на таку от пальму, взяти собі півашечку і буде все чітко. Дивитися на приїхавших відпочивачів туристів і буде просто кайф. Бо в іншому випадку, ну, не хочеться ризикувати своєю безпекою, поки приїхав відпочити. Добре, ситуація з лежаками, з матрасом вияснена на рецепції. Ви хочете, я просто брав в транслейтер на арабську, бо так як англійський у мене дуже високому левелі, вам дають ось отакий от чек. Ви ще подаєте номер кімнати і виходить так, що це коштує 50 дінарів або 17 євро, це на двох людей. Це два матраси, два рушники. І ви собі тут до будочки, там, де я показував, що музика, даєте точелягам, вам дають лежака, дають все щастя, і ви собі там почуваєте. Потім цим папірцем ви вертаєтесь, і ви отримуєте назад свій кеш, бо це якби йде депозит, залог, щоб ви там не стирили, не втратили ту всю тему. Так що зараз йду добувати місце під сонцем. Ну що, настав час показати номер. Позаду мене це дверь, за якою ви входите. І летимо. Справа, зліва, посередині. Зараз все показую.
Ходимо. Справа маємо такий масажний стіл, можна завалити собі, наверное, масажик в номер. Є ще одна раковина. Є для мене непонятне місце. Нібито мені здалося, що це сауна, але це не сауна. Я вчора включав тут світло туди-сюди. Нічого не працювало. Тут є якийсь датчик непонятний для мене, типу усьо. Якийсь мікроунітазик, раковина, непонятно, що це таке є. Посидіть. Тут от така от тема. Так воно і не запрацювало, стало годину, що вроді б вимкнене, по більших вмикачів я не побачив. Може там де клімат ще треба крутити, але це не точно. Тут у нас ванна кімната, два умивальничка, дзеркало. Сама ванна є, унітаз і душова. Ось така. Не знаю, якась є мобілочка, підмивання ЕСА. Типа, ну, в принципі, більш такого нічого супермега. Ага, не супермега дзеркало, типа, то ближче, то менше можна повернути себе, коли будете голитися. Летимо в основну кімнату. Перед входом в основну кімнату, то я затикав, є шафка одна. Є тут такий комод. Є сейф, але за сейф треба доплатити щось там 30 дірхамчиків, щоб вам дали просто до нього доступ, ви собі могли користуватися, а так у вас сейфіка нема. Ну і ось основна кімната, така доволі просторна, телевізор, комода з холодильником, стільці, ще крісла, диван, велике ліжко, реально велике ліжко, є кондійчик, потім у нас є ще тераса. Але є одне, але на рахунок холодильничка. Він якби є, він включений, але він не працює, на жаль. Він, ну просто тепленьким. Тут тим менше, він типа світиться, але я не знаю, чого він не працює. Вам дають воду. Кожен день мають пляшечку, давай так про неї нам казали, є чайничок, але чайничка я би не користувався, бо тут непонятно що. Open the door робимо, не знаю, скільки буде видно. Так, що там такий аж чорний нагар, там таке відчуття, якби пахне якоюсь паленою кавою. Так що чайником я би вам в номері не радив користуватися на рахунок чаю в столовках. Чай такий прям на смак, як будто жорстка хлорка в чашці кава з експреса нормальна. Зараз вам покажу терасу. Тут є два вмикачі світла. Собі на терасу відкриваєте терасу, маєте теж такий. Чіткий до лежання лежачок. До мене тут шумно, бо в мене не з видом на море, є якісь пальми. У мене вигляд на парковочку аеропортом якраз. Самолітик потуляри. Ще стоять. Ну, типу, в мене вигляд таке. Трошечки, я би сказав, навіть на сміття. Але в принципі, ну, тераса є, якщо ви хочете собі ось посидіти, вона така доволі така велика. Але з видом, ну, з видом треба потихні, можете подивитися, ну як потуляри літачок. То могли би бути ви, але ви йдете на роботку. Ось такі от коридори з коврами. Кожен номер має свою ключ-карту. Так, щось так, зараз подивимось номер. Вихід на терасу. На терасі ми маємо ще одну таку, скажімо, терасу трав'яну. З якимись мікропальмочками. Потім вид нас на море. Стільці, столики, лежачки різного типу. Є басейн для користування. Також можна посидіти. Тут є теж парасолі. Можна собі встановити от такі от металеві штучки на колесах, які пересувають залежності від сонця. Ще є таких декілька столів. Знову лежачки, такі лежачки. Там далі, де вже ці білі йдуть, то там виходить якби від приватного якогось номера. Там теж є басейн, але це вже, скажімо, для тих, хто побагаче. Так само це виходите, дивитесь, чітко все море, отак виглядає тераса, гладимо далі. Ось так виглядає у нас ліфт, нічого такого, звичайний ліфт у цьому, кнопочки, все чітко. Ми входимо в нас зі спортзалу, який я не ходив, там походу може бути тренер. Проходимо, тут маємо ще один туалет. Якби вже виход на основний ось коридорчик. Тут у нас є спа, яке працює з 9 до часу, з часу до 7. Повертаємось на коридорчик і туляримось туди далі. Тут є кальяна, ми ще там не були, але як будемо, то окільні від усіх буде. Тут вже піднімаємося вверх, там теж є номера. І тут буде вже така якби перша столовка, де можна буде подивитися зараз пивасика. Одним кадром, сорі. Ну інакше, на жаль, не вийшло. Зараз я вам переключилочку роблю, показую столовочку. Ось така столовочка, ще одна з тераси, ну це ресторанчик, швидше за все. Дуже гарненько виглядає, барна стоїчка. Виходимо в основний хол, в який ви, в принципі, приїжджаєте, коли потрапляєте сюди.
там уже виходити басейни, море. А ось так виглядає це все вночі. Не знаю, наскільки камера то все щастя передасть. Ну реально, ну так. Прикольненько, є свій вайб, ці пальми, типу терець вже він не гарячий, а такий прохолодний, бо показав би себе тотально. Камера мене не бачить, і мені не хочеться включати додаткове світло. Коротше, справа виглядає так. Ми як заселялися 3 дні, нам сказали, що ви живете собі в цьому номері, потім підходите до нас, ми в разі чого дамо другий номер. Ну, знову на те, що можна це собі порішати за кешик і лишитися в цьому, окей, ми собі це розуміємо. Сьогодні 3-й день нашого перебування, і що ми робимо? Йдемо на рецепцію, питають, він каже, типа, 100 євро, і типа, можете собі залишатися в тому номері, бо я в нього одразу запитав, скільки, кажу, ціна питання. Потім ми щось давай говорити туди-сюди, він такий, та ні, типа, 100 євро за день. Тобто нам ще тут будь 4 чи 5 днів, плюс-мінус 4-5, скажімо так. Це 400-500 євро засунуться, скажімо, половина тої всієї путівочки. Ну, типа, ти що, гониш? Я розумію, що типа номер, да, великий, все, простори, типа, окей, нема питань, але ну, коли ти йдеш на All Inclusive за все заплачено, ти ще маєш докинути типа бабла. Типа, сорі, я цього слабо розумію. Типа, ми пішли, зібрали речі, прийшли до нього на рецепцію. Він такий каже, кажу, ми на заміну номера. Він: "Окей, ще одну ніч, каже, можете там переночувати, каже, завтра 12 прийдіть до мене". Я такий: "Ну ти спіздись, нафіг було збирати оці всі торби, цю всю тему, ну якийсь просто, ну треш трохи з цим". Так що можете бути готові, якщо вам селять якийсь номер не той, що типа з переселенням вам скажуть, то готуйтеся, що можуть бути качелі, бо тут теж люди потрапили на таку тему, що в них з кліматизації, бо отут кліматизація одна, там ось тут потолочку ще одна. І виходить, що в них просто тікла вода з кліми, і вони попросили поміняти їм номер. Їм поміняли номер, тільки розложили багаж, дали, звісно, менше, гірше. То в них така сама ситуація, як в нас була, що за 3 дні прийдіть, типа, якщо що, або собі хочете доплатити, або йдіть в сраку. І вийшла наступна ситуація, що вони просто пали в номер, кліма робила, бац, сьогодні знову поламалася кліма. І вони знову будуть зараз іти битися, щоб їм дали нормальний номер. Так що будьте готові до таких от тем. Ще одне невеличке вступлення. Оцей басейн позаді мене, який побачите, він такий немаленький. Є один маленький мінус. В ньому не можна купатися десь після 6-ї. Там парочка залізла, покупалася, підійшов один із працівників, щось там почав базарити, типу, мов, не можна. Тобто є такий мінусочок. Мало того, що тут вже маємо по місцевому часу 7:30, уже, як ви бачите, так нормально потемніло, 8:30 вже просто ніч. То ще й не можна покупатися нормально в басіку. Це раз, два. Тож у море заходити, якщо на території Годорі вас теж женуть, на жаль. На жаль, вам мигають фонариком, щоб ви вилазили з води. Ще одна проблема, яка вас може, якби так, спіткати в Тунісі, це коли ви купаєтесь, якщо б у них якийсь шторм, ну, навіть без шторма, медузи. Я там робив ставку з медузи, не знаю, скільки буде видно, будьте обережні, бо якщо легко вас вкусить, нічого страшного, у вас може не бути алергії, але якщо вас вкусить прям так жорстко, як вкусила Аню, я зараз вам покажу, як то виглядає, тоді доведеться визивати лікаря, бо виходить, що чешеться дуже сильно, плюс такі якби мікроатаки по всьому тілу, такі якби медуза десь жалить, але цього немає, так що в будь-якому випадку, в нашому, точніше, випадку, хай вас таке не спіткає, 21 євро треба було заплатити за укол і якусь масі, таблеточки ось нам дали. Так що зараз вам покажу, як ти виглядає, щоб ви знали, якщо що, то зразу на рецепцію і до лікаря. Нам було ще чекати лікаря 2 години, поки він доїде. Ось так виглядає вже в жаль, це вже спухло за 2 години, а то воно було дуже таке рельєфне, прямо аж виступало. Так що будьте обережні, якщо бачите медуз, проганяйте їх, щоб не було такої біди. Інформація, стільки кальянчик коштує 15 євро.
зараз вам покажу лице людини, яка дуже задоволена хавчиком в готелі і каже такі слова. Ще один раз залишився його поїсти. Подивіться, наскільки людина чекає поїсти, яка вона доволена. Просто погляд в нікуди. It takes me all the way, I want you to stay.